Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Колаборанти з Донбасу, соратник чекіста Ігоря Стрілкова та затятий зетник Павло Губарєв наїхав на російського диктатора Володимира Путіна. Зірвався він через прорив ополченцями кордону у Білгородській області. Зухвалу заяву шанувальник війни зробив 23 травня на своєму особистому каналі у Телеграм. У всьому, що відбувається, винен президент і мафіозні клани, які підмінили собою державу. Ось що важливо розуміти, решта – лірика, написав зетник. Раніше днями він заявив, що путінський режим – це смердючий труп. Губарєв також дав зрозуміти, що разом зі своїми ультраправими товаришами боротиметься за владу, коли все впаде, проливаючи кров незгодних. Для тих, хто не в курсі, 22 травня російський добровольчий корпус із легіоном «Свобода Росії» зайшли на територію Білгородської області для звільнення населення від путінського режиму. Бої продовжуються досі. За попередніми даними, ополченці контролюють прикордонну територію завдовжки приблизно 40 кілометрів. Від Щетинівки до Грайвера Україна заперечує свою причетність до інциденту. Кремль заявив про крайню тривожність, а Зетпубліка, судячи з коментарів, сильно скривджена і зла на власну владу за те, що вона не здатна утримати кордон. Раніше Губарєв спрогнозував ВРФ громадянську війну після Путіна за участю 33 ПВК. Він назвав російську ПВК «Вагнер» кишеньковою армією, запевнивши, що таких за час війни розплодилося дуже багато. Губарєв зізнався, що і сам зі Стрілковим хотіли створити військове угруповання, але отримали відмову з Москви. А є ще інші ПВК «Газпром», Ромівська, інші. Кожна корпорація створює собі якийсь щит. Думаю, що це пов'язано не з тим, що їх змусили воювати в СВО, а з тим, що кожен із великих бенефіціарів чекійського капіталізму готується до постпутінської реальності та захисту своїх активів. Їх зараз, на мою думку, 33 ПВК вже, заявив Губарєв. Він слідом за Пригожиним назвав диктатора РФ Володимира Путіна дідусем-мудаком, натякнувши, що його час добігає кінця. Після падіння режиму, на мою думку, в РФ розпочнеться громадянська війна за лекалом 1917 року, в якій десятки ПВК зіткнуться один з одним у боротьбі за владу. Це буде дільошка і, швидше за все, кривава, тому що законних способів змінити влади в Росії немає. А Росія зміни влади потребує, поскаржився колаборант. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!